У Кропивницькому не купуватимуть нову ялинку, щоб встановити на центральній площі. За даними начальниці управління культури Анни Назарець, на придбання ялинки мали витратити 3 мільйони гривень. Я вважаю, що на даний момент це не на часі. Особисто моя думка, я дітям своїм свято зроблю вдома. Свято на вулиці мені не потрібно. Мені спокій, безпека потрібні. Це, знаєте, таке двояке питання. З одного боку, хотілося б, щоб дитина побачила Різдво, побачила Новий рік, свято, таке, як у нас було до війни. А з іншого боку, ми переселенці, ми розуміємо, що кожна копійка, вона важлива на фронті і... Тому моя все ж таки думка основна – це те, що вона не потрібна. Бачили ми новорічну у нас ялинку, тут були… Так, для кожного міста ми також ходили, прикрашали, у нас син перший раз сам іграшку вішав. Така ідея, вам більше подобається? Ну, якщо такого плану, то в принципі, я думаю, що так, можна було б. Але одну якусь таку велику пишну, то це, на мою думку, це не потрібно. Гроші, які мали витратити на ялинку, передали на потреби ЗСУ, сказала начальниця управління культури. Дочекаємося все-таки закінчення війни. Вирішили цього року, як і минулого року, облаштувати наші, прикрасити наші ялинки, які знаходяться на площі перед міською радою. На площі Героїв Майдану цього року також будуть встановлені ялинки на честь міст-героїв. Торік на центральній площі було 12 сосен. 10 присвятили містам-героям, 2 – Збройним силам України та волонтерам. Їх прикрашали переселенці та містяни. Минулого року у нас гірлянди сяяли обмежений термін – з 17 до 20 години. Тобто ми враховували цей період, коли вже міська рада виходить з приміщення. Після 17-ї години вже не буде такого потужного споживання, і ми використаємо електроенергію, маємо в межах нашого фонду. До повномасштабного вторгнення на центральній площі Кропивницького ставили 14-метрову штучну ялинку. Торік у січні вона впала після буревію. Щоб прикрасити ялинки, які ростуть біля будівлі міськради, просять підтримки у підприємців. Вмикати гірлянди будуть за графіком. На День Святого Миколая поблизу будівлі міськради зроблять фотозони. Цього року Святий Миколай 6 грудня. І ми вирішили облаштувати, так як є практика в інших містах, облаштувати таке своєрідне новорічне містечко. Тобто підприємці встановлюють на площі перед міською радою святкові будиночки, де буде проходити і святкова торгівля. 30 листопада о 17-й годині у нас розпочнуться на свято Андрія, вечорниці в українському стилі, в туристично-інформаційному центрі, де ми розкажемо нашим відвідувачам взагалі про свято Андрія. Як і торік, у туристично-інформаційному центрі працюватиме резиденція Святого Миколая, сказала керівниця управління культури. Запрацює резиденція Святого Миколая з 10 до 18 години, де діти зможуть прийти, розказати віршик Святому Миколаю і отримати солодкий і інтелектуальний подарунок. Ось саме на це і будуть витрачені кошти з міського бюджету. Ми вирішили закупити, це ціна питання, максимум буде 1015 гривень. Каже, прикрашати ялинки на площі планують з 18 до 25 грудня. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.